Перед доставкою подарунків організаторка акції інструктує волонтерів. Потім вони відправляються за маршрутом. Обов'язкова умова – віддати сюрприз особисто в руки. Ми тебе прийшли поздравити. Ти знаєш, який сьогодні праздник? Да, ми тебе поздравляємо. Катя отримує подарунки від помічників Миколая вже вчетверте. Дівчині 13 років. Найбільше вона полюбляє малювати. Обруч, карандаші, маркери, гравюра, кісточка, альбом. І отримала подарунок і дуже рада. Це не дуже прикольно. Вітає Катю із Днем Святого Миколая 10-річна Маша. Вона волонтер і вже 4 роки збирає та доставляє подарунки діткам. До фабрики Святого Миколая дівчинку привела мама. Тепер вони разом дарують дітям радість. Мені подобається в цьому те, що я можу дарити іншим людям, і сім'ям, і дітям радість. І мені це теж приносить велике удовольствие. Мне нравится эта акция, потому что в ней этапы есть от начала, когда только формируются списки детей, можно сформировать подарок, купить подарки, принести подарки, сделать подарок самостоятельно и отвезти. То есть ты видишь и детей, и видишь, и куда твои подарки идут. І участвуєш одразу во всіх етапах. Водій Антон бере участь у цій акції вперше. Каже, до поїздки готувався заздалегідь і навіть прикрасив автомобіль. А в цьому році мій товариш познайомив з цією акцією, розказав, що дуже хороші хлопці роблять такий проєкт благотворительний. І ми, немножко ознайомившись з ним, вирішили поучаствувати як матеріально, так і непосредственно принять участие в развозе этих подарков. За один день одна святкова група вітає понад 20 дітей. А таких груп на фабриці Святого Миколая кілька десятків. До кінця тижня волонтери планують завітати майже до 2000 дітей. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».